коли мами дома нема, а ми з Дімою самі, да, Дім? Граємося в динозаври, да? Хто кого? У нас ось мінти. Поліція. І ми зараз будемо тікати. Тікаємо! Поліція! Поліція! О, Діма, динозавр її вбив! Перекинув машину! Я сам сил! О, Діма! Діма мене поборов! Діма, це хто прийшов? Тірек чи я? Дякую, цілую. А, він мене кусає! Тікай, тікай! Ох, ти такий!